Традиційно о цій порі в неділю говоримо про обіцянки політиків, чиновників різних рівнів. Катерина Пітєніна, головний редактор аналітичного порталу «Слово і діло» на студії. Катю, привіт. Вітаю. Дякую, що прийшла. І в нас є аж два великих приводи говорити про 100 днів роботи Ради і 100 днів роботи уряду. На цьому тижні багато хто і багато де ти говорила про це, але от в нашому ефірі давай більш детально обговоримо, що, ну, для початку я завжди питаю так узагальнено, так? 100 днів 6-го роботи Верховної Ради було 6-го числа. І 100 днів роботи уряду, який моментально ж нова Верховна Рада її призначила, так? Загальні твої такі відчуття, коментарі. Як? А потім загальні... по цифри. Загальні відчуття і враження, звісно, я ніколи не зачаровуюся, щоб потім не розчаровуватися, так? І не можу тут зараз розтікатися в компліментах, але можу сказати, що, ну, темп мені подобається, попри всю критику, попри всі скандали. Я вважаю, що саме в такому темпі мусить працювати взагалі законодавчий орган країни, щоб були якісь зміни, тому що постійно ми знаємо, що всі тези у політиків завжди на всіх ефірах, всі кажуть про те, що от нам потрібно цей закон змінити, нам потрібно цей закон змінити, то, ну, звісно, краще не говорити, а робити, і на те ми і слово, і діло, і ми завжди перевіряємо, якщо вже говорять і обіцяють щось, якісь зміни закону Давчі, то мусять і голосувати за це. Ну, що більше, говорили, обіцяли чи робили, якщо так, на шальках? Ну, 100 днів – це ще зарано робити от такі глобальні висновки, але я можу сказати, що ми ж переводимо кожну передвиборчу програму, перекладаємо на обіцянки. Тобто вибираємо звідти тези, які можна верифікувати, і даємо потім оцінку так чи ні, зробили чи не зробили. І от станом на 100 днів весь парламент, всі політичні партії, які йшли, які стали фракціями, вони на всіх виконали 9 обіцянок. 8 обіцянок – це «Слуга народу» виконали зі своїх програм, одну обіцянку виконав «Голос» зі своїх програм. Всі решта ще не встигли виконати своїх обіцянок. Я, з одного боку, можу бути критичною, тому що я розумію, що ці програми не відповідають опозиційним партіям. Так? Вони все ж таки написані таким чином, що ніби ці люди є при владі, тому що, наприклад, ми там завершимо судову реформу, нам обіцяють там ті самі ЄС, так? Або ми зробимо, я не знаю, будемо підтримувати український флот, українську армію. Ну, тобто, з одного боку, це правильні обіцянки, які мусять давати політики. З іншого боку, тоді треба вже йти до кінця і голосувати за відповідні законопроекти. Тому що, я зараз не кажу, що ці обіцянки є проваленими. Ні, вони ще є в процесі, і наступні голосування покажуть, чи будуть вони виконаними. Але ми можемо говорити про те, що все ж таки дуже важливо потім подивитися на голосування, тому що політики, вони ж такі завжди, що вони вміють пояснити, чому вони не проголосували за той чи інший документ. Так? Тому що, наприклад, от я обіцяв підвищити зарплату вчителям, але ж я з цим бюджетом не згодний. І для мого регіону там не передбачено там певні преференції, яких я хотів, тому я не можу підтримати цей бюджет. Але тоді ми кажемо, ну, нам дуже шкода, звісно, але ми бачимо, що у вас в програмі записано було підвищити зарплату вчителям. Бюджетом, наприклад, це передбачено. Ну, це я зараз кажу не про бюджет на 20-й рік, а це просто приклад з минулого, так? Це з 19-го чи з 18-го року навіть. Якщо бюджетом це передбачено, а ви не проголосували, то значить, що ви особисто обіцянку не виконали. Що можемо сказати цифрами, мовою цифр детально? Хто лідер з виконання обіцянок, хто аутсайдер і... На всіх 9, так ти сказала? Ну так, на всіх 9, тобто... Ну, ясно, всього... що «Слуга народу» лідирує. Лідирує. Бо мають більшість. Але от є така думка, що «Слуга народу» і вони блокують ініціативи інших фракцій, ну, інші тут опозиційні у нас, так? Чи були такі випадки, коли виконували обіцянки і були відповідні закони ухвалені, якраз ініційовані опозицією?
Ну, тут не зовсім так. Поправки, так. На поправки ми дивилися, і скільки їх взагалі подавалося, так, упродовж цих 100 днів. Там станом на 4 грудня було понад 13 тисяч поправок зареєстровано в Верховній Раді. Тобто це, ну, неймовірно висока кількість, і ми знаємо, що зараз от кажуть, що, і, наприклад, до тієї ж земельної реформи буде дуже багато поправок. Там є тисячі законопроекти, до яких тисячі поправок, і знаємо, з виборчим кодексом, так, це тяганина зараз. Але навіть оті всі законопроекти, які там були розглянуті, там деякі були ухвалені, до них понад 13 тисяч поправок, і з них половина це поправки від самої коаліції, та від «Слуги народу», а решта це різні політичні партії. Найбільше поправок внесла «Батьківщина» і ЄС, а потім так само, ну, вже трохи менше, решта партій, там «Голос», «Опозиційна платформа за життя». І що можу сказати, що в принципі поправки, ну, приймаються на комітетах, тому що ми бачили, от, наприклад, кожна понад кожна четверта правка «Батьківщини» поправка була ухвалена, кожна п'ята поправка ЄС була так само прийнята. Кожна п'ята, я не знаю, я ж кажу, що я не хочу говорити, це багато чи мало. Це краще на це запитання можуть відповісти самі представники політичних партій, як на їхню думку. Але є такі голосування, де справді, ну, доходять якогось консенсусу, і це інструмент видно. Впливати цим фракціям, які не мають більшості, все-таки впливати на ті документи, які ухвалюються в Раді, тому що вони ж коли що кажуть, що нам не дають, нам блокують, ну, більшість. Я просто завжди дивлюся на ці політичні взагалі заяви, які зараз нас оточили з усіх усюд, як на такі просто політичні між собою так якісь перегони, на якусь конкуренцію, хоча насправді робота є якась, триває якась робота в тому самому парламенті, там і ще десь, але просто, ну, мусить бути якась вітрина. Якщо вже ти в опозиції, ти все одно постійно заявляєш, що тебе не влаштовує. Ти не будеш виходити і говорити, ось мене це не влаштовує, але тут все класно. Ну, тобто ти все одно будеш опонентом влади, і це нормально. Це така от політична дійсність і реальність. Хоча, справді, деякі поправки сприймаються, ухвалюються, і ми бачимо там якісь, знову ж таки, виконані обіцянки. От, наприклад, коли ми вже розглядаємо по окремих депутатах, так, ми давали, бачили різні фракції, робили інфографіку, де видно, в якій фракції які депутати на сьогоднішній день виконали найбільше обіцянок. І найбільший відсоток своїх обіцянок. І якщо людина пообіцяла дуже мало, то вона, в принципі, може виконати тільки одну обіцянку і вже бути лідером. Так? Так у нас вийшло в партії «Голос», де лідерка, депутатка виконала лише одну обіцянку, причому обіцянку підтримати законопроект якийсь, і вона і підтримала цей законопроект, і таким чином вона стала найвідповідальнішою. Так, але, ну, тут просто питання, чи ми кількісно оцінювати будемо, чи ми якісно будемо оцінювати. Так от, ну, ми все ж таки оцінюємо кількісно, тому що це для нас показник, який, ну, яким можна корелювати, якось оперувати. Що можемо сказати про Раду, які найперші, найбільші обіцянки були виконані? Вже от на пальцях загнути і сказати, 100 днів Ради зробили от-от. Ну, перше, це недоторканність, це обмеження депутатської недоторканності, потім це повернення покарання за незаконне збагачення, це було обіцяне «Слугою народу». Є такі речі, до речі, які, я впевнена, будуть виконані, просто будуть пізніше, і інші політичні сили так само отримують свої оці бали від нас, тому що, наприклад, там ту саму недоторканність обіцяли в програмах тільки «Слуга народу» і «Голос». І тому вони і отримали ці виконані обіцянки. А решта партій в програмі цього не обіцяли. Наприклад, там та сама «Батьківщина», вони це обіцяли в 2014 році, а цього разу вже не обіцяли. До речі, тут теж дуже непослідовна позиція партії, тому що ми бачимо, що перший законопроект проголосували, а вже зараз, коли треба було дотягти до кінця і дати вже, ну, зробити на повну силу так цю недоторканність там іншими змінами до законів, то вже «Батьківщина» не проголосувала. І у нас тут запитання, чому? Тому що все ж таки, ну, це теза, яка виголошувалася неодноразово, що ми як партія виступаємо за це. От, якщо повернутися до виконаних обіцянок Верховної Ради, так само, окрім недоторканності, незаконного збагачення, були обіцяні зміни до контролю будівництва і ремонту доріг. Так само воно вже проголосовано. Верховну Раду, ми ще говоримо про Верховну Раду? Так, про Верховну Раду.
Крім того, там, якщо у тебе видно, теж можеш підказати, що там ми написали виконаним, тому що все теж в голові втримати дуже важко. Але так, от по усьому... фракціям, так? Так, виконано 8 «Слуга народу», а самі обіцянки тут не бачу на графіці. Угу. Поки що можна зайти на сайт подивитися. Так, так, «Слово і діло» завжди там є багато графік і якісної аналітики. Будь ласка, заходьте, шукайте. Ну от 9 на весь парламент, ну переважно це все-таки обіцянки «Слуги народу», тому що вони мають більшість і ймовірність проголосувати всі абсолютно. Ну от це багато чи мало з огляду на турборежим? І що далі перепрогнозуєш? З огляду на турборежим це нормально, але у мене є таке застереження, я непокоюся дуже, тому що ми попередні роки дивилися динаміку виконання обіцянок і бачили, що перша сесія завжди найбільш продуктивна з виконанням обіцянок, а потім все менше, на спад, менше, на менше, менше на спад. Так. І тому, ну там ще останнє потім підіймається, є підйом, тому що перед виборами треба ж показати все. Тому от, далі буде трішки тому, просідання? Не знаю, чи буде, от це просто гіпотеза, так, спираючись на те, що ми бачили в попередні роки. Я сподіваюся, що ні, але якщо буде, то, звісно, ніхто не встигне виконати навіть половини своїх програм, якщо от буде. І це теж нормальна картина, яка і раніше спостерігалася з попередніх радах? Ну, з попередніх рад, де були партії, які виконували... Навіть була одна партія «Народний фронт», яка виконала всю свою програму. І це... Писати треба лаконічні програми. Так, у них реально було дуже мало обіцянок. Настільки мало обіцянок зараз ні в кого немає. А от у «Народного фронту» тоді було менше 10 обіцянок в усій програмі. А зараз найменше обіцянок в ЄС, і їх аж 49. І це найлаконічніша програма в 2019 році, яка була. А в «Голосу» понад 100 обіцянок. Ну, як вони і коли збираються все це виконувати? Я надіяна, все лучше зразу. Не обіцяють всього прекрасного, а потім не знають, що робити. А «Слово і діло» невтомно стежить за всіма вами. Тому що у нас з молодим, перспективним, красивим урядом технократів? Як уряд... вони себе показали в порівнянні з попереднім? Ми просто дуже звернули увагу на те, що часто критикують Гончарука за те, що він нібито не змінився, і він такий самий, як і Гройсман, і це взагалі там, як вони кажуть, соросята і все таке інше. От, і знову ж таки, не кажучи про те, це добре чи погано, ми вирішили перевірити, як взагалі, що схожого, що подібного, що відмінного. І все ж таки бачимо, що справді ну, країна не розвернулася на 180 градусів. Країна йде до тих самих цілей, до тих самих пріоритетів, які були здоровими, визначеними, і які так само залишаються здоровими. Бо раціональне залишилось раціональним. Так, звісно. Ну, якщо було прагнення там збільшувати свій рейтинг там в Doing Business, то хто ж від цього відмовиться? Так само залишилися ці наміри. Якщо були наміри там без проблем почати опалювальний сезон у Гройсмана колись в якомусь році, то такі самі наміри залишилися і в Гончарука. Інша справа, що ні той, ні той не забезпечив цього. Ну, от, але ми говоримо... Але обоє хотіли. Але обоє хотіли, так. А ми що кажемо... за результати за 100 днів більш деталізувати можемо у Гончарука і Гройсмана? Ми вирішили цього разу не перевантажувати людей обіцянками, тому що справді вже дуже багато обіцянок і в Гончарука, і було в Гройсмана, і там розібратися навіть нам зараз важко. Ми вирішили зробити аналіз законопроектної роботи Кабміну, і це легко простежити було. Ми подивилися, скільки законопроєктів вніс Кабмін Гончарука за ці 100 днів, і скільки з них ухвалено вже там в першому читанні, скільки ухвалено в цілому, подивилися, скільки відхилено, чи є такі взагалі. Ну і порівняли з такими самими цифрами щодо Гройсмана. І дійшли такого висновку, що ну, для того, щоб не перевантажувати цифрами, може, видно буде на екрані зараз, так видно, я бачу, так? Всього Гончарук за цей період подав менше законопроєктів, ніж подав Гройсман. До речі, нарікають на погану комунікацію між Радою і урядом. Однак йому вдалося з цих законопроєктів набагато більше протягти так через парламент, щоб вони були ухвалені. Бо турборежим, а в Гройсмана був коаліційний уряд, там не підтримка, все. Так, підтримка «Слуги народу» все ж таки от на цифрах, вона дуже очевидно є. Ми бачимо, що дуже багато вже законопроєктів, там відсоток, здається, 15 законопроєктів, якщо говорити в абсолютних числах, вже ухвалені в цілому від уряду. Ухвалені в цілому. Це відсотків.
відсотків. Відсотків, так. 15 законопроєктів абсолютно. Цифр тут немає. 35% не поставлено на голосування, 58, і 7 ухвалені в першому читанні, тобто ще чекають на друге читання. Ну і знову ж таки, не поставлено на голосування, це не означає, що вони не будуть поставлені, це означає, що ще поки що не поставлено. Так само так ми бачимо, що Гройсмана з того, що він вносив, то поставили на голосування у перші 100 днів взагалі мало, там обмаль менше 10%. Ну тут я не знаю, скільки взагалі коректно їх порівнювати, Гройсмана і Гончарука, в них абсолютно різні умови, тому що ну Гончарука це уряд монобільшості, тобто здавалося б, всі ініціативи уряду мають абсолютно реальні шанси потрапити в залу. Але Гройсман, нагадаю, коли прийшов, він так само мав підтримку парламенту, він так само його підтримали і БПП, і Народний фронт, і він був такою компромісною фігурою досить довгий час, якого підтримували. Тому ці перші дні, перші 100 днів, я думаю, досить доцільно порівнювати і спостерігати. На скільки хвилинок, Кать, залишилося? Давай так резюмуємо, спираючись на всю ту роботу, пророблену словом і ділом, аналітику, що можемо винести? 100 днів Ради, 100 днів уряду. Ну, по суті, однієї влади. Так, можемо винести, що все ж таки варто стежити за тим не тільки, що говорять політики, а потім відстежувати, що вони роблять, тому що дуже часто от ми навіть дивилися, хто найбільше наобіцяв чого. Є такі депутати, от, наприклад, там Дубінський, які обіцяють щодня, і там 39 у нього вже обіцянок за 100 днів, це просто наговорено. Ти і там дуже багато реально не виконано, тому що він є один з лідерів, хто найбільше провалив власних обіцянок. Тому все ж таки треба не лише сприймати на віру те, що вони говорять, а й дивитися, чим це все закінчилося. Тому що дуже часто за руками. Так, дуже часто, от те, що нам підносять як уже доконаний факт, але тільки як обіцянку, залишається лише словами і нічим не завершується. В політиці все, як і в житті, слідкуйте і заходьте на портал «Слово і діло». Там за вас аналітики вже зробили весь аналіз, глибокий, системний, моніторинг провели і пишуть цікаві статті з доступними графіками. Катерина Петєніна сьогодні була з нами, розказувала нам про 100 днів роботи Верховної Ради уряду і традиційно рубрика «Слово і діло» щонеділі о 16-й годині. Катю, дякую, що сьогодні прийшла. Чекаємо тебе щотижня зі свіжою порцією аналітики і аналізу обіцянок.